Житомирі знову проведжають героя в останній путь. Олексію Матюхіну було 28 років. У мирному житті він займався ландшафтним дизайном. Однак у 2019 році приєднався до Збройних сил України. Службу ніс в одній з бригад десантно-штурмових військ. Рідні кажуть, професію військового герой дуже любив. Прийшов до мене і говорить: дядя Сережа, я танкіст, і мені ця професія дуже подобається. Там мені цікаво, я командир танка, мені подобається, як мой танк работает, я в нем все знаю, я его выучил. Я надеюсь, что он будет на небесах. До останнего был верный військовой присязі. Сміливо, рішуче протистояв ворогу нашому. І виконував бойові завдання. І до останнього вірив в нашу перемогу. Побратими кажуть, Олексій був справжнім прикладом хороброго та мужнього солдата. Саме завдяки таким Україна є незалежною і люди мають віру у майбутнє. Загинув герой 4 серпня, виконуючи бойове завдання на сході. Від імені президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно і до кінця служив ваш брат. З початком повномасштабної російської агресії Олексій, бездоганно виконуючи накази командирів, виконував бойові завдання і, на жаль, загинув, обороняючи один із населених пунктів на східних рубежах нашої країни. У скорботі залишилися батьки захисника та його сестра. Вічна пам'ять. Герої не вмирають. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.